Всім привіт! Ой, Боже мій! Сьогодні це відео буде дуже довгим. Сьогодні ми будемо грати в ігру, яка називається Brain Dots. Ось. Brain Dots — це гра така, на якому можна малювати ось так от. Ну, щоб вони з'єднілися. Ми зараз будемо в цю гру грати, я ж прям цілу годину. Ой. Да-да, цілу годину. Ой, Боже. Я постараюсь це зробити. Це буде мені неймовірно дуже довго. Блін. Так, йдемо далі. Так, о Боже мій. Кстати, ви знали, що тут взагалі нема, зовсім нема зірочок? Зовсім нема. Я ж прям в шоці. Зовсім нема зірочок, це капець просто якийсь. Так. Просто проходять рівень, і зірочки тут не дають. І це от прям, на жаль, дуже, я не знаю. Ой, йдемо далі. Да блін! Нєт! Ході, я такого не хотів! Капец, блин. Блин, альбом на... А, да, альбом на... Так, переходимо далі. Не знаю, раз і вот так вот. Все, тут же просто... Так. Вау, нічого собі. Вау, круто. Ми ще 2 хвилини граємо. Блін, а впереді ще скільки нам хвилин треба ще грати? Десь 50. 58. 58, капець. Ну, 57 уже. Даже не представляю, як, наскільки довго у нас вийде пройти рівні. Оце то я просто в шокі. Так, раз, два. Опа. Ой-ой-ой, так, тут очевидно треба якусь хірочку зробити. Раз, два. Все виходить. Вау, нічого собі. Уху. Так, ой, Боже мій. А, він ще падає, да ну. Стоп, заждіть. А чи так складно-то? Це ні, можна ось так от зробити. Катись уже, давай-ка. Да катись ти! Так от. О, не падає. Це як уже хорошо. Все, катиться і... Застріли. Так. Далі. О, Боже, Господи мій. Нічого собі, тут вже далі реально буде складніше. Я навіть не знаю, як тут ходимо. О, навіть прикольно. Блін, навіть без поняття не знаю, що тут треба. Ну тут, я розумію, треба... Ой. Отак от. Так, давай! Ну! Ну-ну-ну-ну-ну-ну.
вже там 98%, це вже багато ще. Так, ой-ой-ой, ну тут походу отак от лінії треба. Раз, два. Ай, бліна! Штовхаємо, штовхаємо. Все вийшло. Ура! Так, 5 хвилин рано. Це тобто... Ого, да ну! Я не розумію, це якось приколіст якийсь виходить. Стійте, стійте, я не даю м'ячика от покатитися. Катитися вниз, все виходить! Браво, реально. Браво, просто браво. Щось вам якось лише світиться просто такі. Господі, що це? Ну дивіться, шарик знаходиться на поверхності. Значить, я можу ось так от зробити. А то він не впаде. Ось так от. Да, є! Ідемо далі. Так, ой-ой-ой. Вже без поняття не знаю. Ну то якби очевидний варіант ось так от. Окей. Ну тут якби очевидний варіант буде ось таким. Сюда. Я даже не знаю, чи то... What? А як це пройти? Хоча ні, я знаю, що є. Так от. Блін, якось... О! Учусь, так. Блін, ай, блін! Ще раз, ждіть! Катся оцей шарик, катся теж оцей. Сюда! Сюда прям. Окей, окей, окей. Катсиерчика. Вау, вау, як відпрыгнув. Буду белісимо. 8 хвилин ми йдемо. Вау. Так, це поки що йдеться, ну, поки що. Ой, будь здоров. Раз. Ну, якщо що є, це я не вам. Так, це якось дуже просто казалося. Так, ого, ну тут якби очевидно раз, отак от. Ой-ой-ой. Він би не впав, це от нормально. Так, ого, нічого собі. Так тут же ж очевидно, що ось так ми робимо. Єс, ідеально просто, так. Ну якби я знаю, на цьому лінії там де решетки не можна, значить наверху. Це вже не так, я знаю. 9 хвилин. У нас є 350. 350 копійок, це дуже-дуже мало. Так, тим более у нас 9 хвилин грається. Нічого собі. Спаді. Раз. Да ні. О, сюда. Вау. Так, ой-ой-ой, нічого собі. Йо-моё. Що тут твориться? Траса так от треба. Ой-е. Так, нас уже набралося аж 10 хвилин. А нам треба ще повторити так 5. 5. 5!
разів. Годині є 60 хвилин. Ми пройшли тільки 10 хвилин, а нам ще треба повторити аж 5 разів, щоб досягнути години. Це... Я не знаю, як вам прокоментувати. Так. Окей. От ідеально, реально. Це що таке? Ну тут передвигається самостійно. От. Цікаво, а скільки тут рівнів всього є? Ми на 31-му. Скільки тут всього? Ого! Да ти серйозно? Господи, це мені ще навіть 200 рівнів дуже білих. Ой, Боже. Ну що, мені ж тоді ще прийдеться пролистати це все назад? О, капець. Так, давайте ще подивимося, що там таке. От, що тут ще є. Ми можемо ще накупити на якісь... ну, такі от. Так, ми можемо накупити, ну, давай-ка, подивіться, що це. Потрапимо 100 грошей. І що це в нас? Я нажав, і щось у нас таке випало, не знаю, що це. Ми можемо приміняти собі. Ні, ми... Хоча ні, це дуже прикольно. Якісь тут штучки на те, щоб ти пройшов аж 36 рівень. А ні, подивіться, купець. От, ідеально. Так, 32-й. Давай, бистріш. Бистріше! Ага, от, ідеально, реально. Ой, блін, я не понімаю, ну... Я не знаю, мене ж просто рветься. Ой-ой-ой-ой-ой, капець, капець. Що ми не робимо ось так от? Він само двигається, ідеально, реально. Давайте просто ось так от будемо робити, щоб він був дуже тяжким. Да блін, як ти тримаєшся? Сюди. Фух. Я ж спотів реально. Таких ще складно. Триматися і держатися. Ой, Боже. Блін, а? Так, як тут... Сюда. Ура! Нічого собі! Ти в такому принципі зараз будеш получати собі якісь тут досягнення якісь нові. Ой, крутиться в обратну сторону. Ми ж ще походу швидко крутиться. Йооо! Да як я должен це пройти, господі? Да блін, а що ти ходиш? Я не знаю, це ужас якийсь. Може нам, знаєте що, я придумав. Ми можемо раз от. Ні, ну все не виходить вже. Він зупиняється раз. Да блін, а що ти так-то? Да блін, ну що ти катишся? Я не понімаю. Ні, ще чуть-чуть буквально. Ну. Да ні, да я... Да блін, ти котився, йо-моё.
Ну, в мене ж було почти ще чуть-чуть. Я підсказку реально не можу видержуватися. Це просто ужас якийсь. Так. Ні, просто ужас. Я... Все, підсказка, як тут? Ні, я не включив. Капець, реально. Та, блін! Так, фу, давайте просто швидкі сноровимо так от і все. Що? Ну! Ще не туди укотилося. Блін, та я ненавиджу ці штучки. Тобто ще дуже швидко рано. Прям тяжке. Сюда! Господі, я не можу вже сюди реально. Якби я вже догадуюся, що це тут електричество. Нажимаєш на кнопочку електричество, зникається. Так, нічого собі задачка цікавенька. Як тут ми це зробимо? Хоча ні, це було дуже просто. Фух, так. Сюда. Ага. Раз, два. Да? Це дуже просто виглядалося. Ого. Так тут ще повне тут рішеву треба. Де рішеву треба нажати. Сюда. 17 хвилин здається. Ще 3 хвилини. Двадцятка буде. Так, я тут розумію, що тут ось таку дірочку треба. Блін, буде писатися електричество. Так, блін, я просто хотів убрати якусь от штучку. Ну, я щось так наплювався. Багато разів. І нєт! Так, давайте здати ще раз. А... Есть еще и дождь, боже. Я люблю вот так очевид, аж прям дуже сильно держався. Нет. Фух. Идеально вышло. Идеально. Всегда чехлыдуется. Дам еще вообще. Мы только четверть вышли. Ужас. Дам еще так долго. Треба проходить. Ужас. Да нет, да не можешь таке бути. Да не можешь таке бути, що я тут можу програти. Зараз я обхитрю систему, просто, напросто. Да блін, чо ти катишся не туди? Так. Давайте, одержимо вниз. Сюда. А, ні. Блін, так це ще мені буде мішати. Давайте якось... Да блін! Я не понімаю, ну це просто капець якийсь. Оце трішки от дуже близько. Да нєт! Та я такого взагалі не хотів. 19 хвилин, боже мій. Пускаємо. Так все, от. Тебе зі швидкістю світа. Сюда! 18 хвилин, да. Це непоганий рекорд. Ой, 19 хвилин. Так, блін, щось чухається мене. А тут що робити? Без поняття, навіть не знаю. От якби я не біг, ось так от роблю я. Але мені кажуть, що це не сработає, господі.
Мені кажуть, що ось так от буду працювати. Раз, отак от. Раз, два. Сюда. 20 годиться. Ой, блін. Якби починається, якби не починається, якби зрозуміло, що я роблю всіх ось так от. Всіх ось таким комбінаціям. Ого! Що це таке? Тут якось треба постаратися дуже сильно. О, відштовхнув ти, капець, просто. Гірочка, можна зробити тут? Так от. Так я не можу ще до... Так, ой. Ну! Ну, нєт! Да ні! І, напевно, я не знаю, це просто повний провал, реально. Я не можу. Да, блін, да чого ти... От все, я дрижу, реально, він дуже тяжкий, реально, він нікуди не уйде. Тяжкий, він нікуди не уйде. Все, сюди просто ще... Далі, да, просто походимо, реально, це ужас. Все! Сюда, 21 хвилина. Очевидно, робимо ось так от. І раз, два. Ось так от. Я... От, далі. Раз. Ні, кидай це сюди. Окей. Такої ще не дійшлося зробити. Да я тут знаю, як тут отак от. Все виходить рано. Просто легчаще для мене. Оце от це... Капець. Я навіть не знаю, кстати, їху. Хоча ні, от. Ми даємо варіантик. Ось так от. Ось так от. О, ні, не катись, блін. Ой. Я ж не знаю, що він буде катитися, реально. А він на поверхності даже. Ось так от. Що я роблю, господи? Я даже забув механізм. Капець, я дуже узкою зробив туденьку. Ось так от. Господи, так. Так. Тик-так. Let's go. Так, господи, от раз, два, три, чотири, так. І так от, щоб механізм не впав. Та капець просто. Як я дуже це пройти, це ж неможливо. Так, і дай... Це діло так от, реально, боже. Сюда. Да, найс. Господи, блин. Цікаво, кстати. Ну, тут очевидно варіант роблю ось так. Куда ти катишся? Хоча ні. Я пройшов даже з таким способом. Ще. Капець, вау. Ой, блін. Ну, ні. Це ужас.
Опа, отак от. Да. Не задівається. Та як так-то? Та як? Да блін, да ні. Я завжди зараз роблю так. Так. Він же не буде, що це рівновагу. Кстати, ми дуже прийшли. Ідеально, реально. Так, ой-ой-ой, господи, що це таке? Нет, прощай. Нет. Це не значить, що я можу ось так ось. А він скось не. Він скось, так ось скось. Це ужас. Нет, да блин! Господи! Видите, я вот... О! Идеально. Просто идеально. Ой-ой-ой, да ну. Як тут я пройду, це ужас. Штовхнуся, не! Це ужас. Як я даже буду? Блін, він слишком тоді довгий. Сюда! Сюда, просто сюда. Що? То як я це можу пройти? Це не з мене є варіантик. О! Даже тільки один раз можна зробити. Нічого не треба робити. Окей. Ось так от. Ідеально, просто ідеально. Йо, 20 секунд ще записуємо. Це... Йо! Та... Так. І що тут ще треба робити? Я навіть без поняття не знаю. Да чо ти катишся? Я вот так вот десь роблю. Ой, да блин. Давай-ка. Щоб я сильно зробив вот так вот. Точно треба. Сюда! Сюда! Сюда. І щось там не так. Попробуємо це пройти. От. Ой-ой-ой, це вже забагато. Добрався, господі. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я не знаю, це просто ужас якийсь. П'ять, шість, сім. Нет! А, фух, успів! Долетів, да. Долетів, це нормально. Так, ух, господи. Я не знаю, це ужас. І ось так от. Та нет, проскочився, бліна. Я проскочився, йо-бо-йо. Сюда. Господи, я не знаю, що можна прокоментувати об цьому просто. Ось так от. Сюда! Сюда! Господи, він куди катися? Вліво, окей, вправо, окей. Ні, блін, це ужас якийсь. Я зробив ось таку дірочку, щоб зупинити його.
Блін, він ще катиться, йо-ба-йо. Я тут просто бачу, що він такий слабий був, такий сильний, щоб він нікуди не укатився, такий от тяжкий буде. І... Let's go. Так, ми вже 30 хвилин знімаємо. Це вже забагато, якби ми зробили. Куди ти катишся, йо-ба-йо. І... Найс. Так. Ха, нічого собі. Сховався за це. Шучка, ну тут раз і два. Та хоча ні, ось тут от треба. Да, сюди. Я пройшов цей рівень дуже просто. От. Ой-ой-ой-ой-ой. Да ні, не катись ти так. Так, раз тут. Ні, ні, да чо ти так катишся? Ах, це не вийшло. Да блін, да ні, да куди ти? Спаде. Першого разу. Ідеально. 31 хвилину. Довго. Довго. Ого. Та як... З яким поняттям я можу це пройти? Господи. Як я дуже пускаю... От, намалювати от фігурку от якусь. Для того, щоб... рожевий м'ячик докотився. А, все вийшло. Господи. Уху. Ого. Так, це ж дуже складно виглядає. Да блін, не вспів. Не вспів тут докатитися. Нет. Та як цей рушевий м'ячик міг докатитися? Так, раз. Найс. Сюда. Тут, походу, маленьку треба. Маленьку треба. О! Ідеально. Та капець просто, ужас. Ну, це... Ідеально. Друзі, ну якщо я роблю якийсь кареляку, то це я просто убираю слюні, які просто плював. Вони щось просто із-за того, що я говорив. Так. Так, блін. Да блін, да чого ти не проскочився? О, найс. Ні, а, да, ну, не було мімо. Так. Ні, я ж не хотів зупинятися. Оу-є! Фух! Да, це було близько. Ну, пройдено ж. Це діот. Ого! Зі швидкістю світу він швидкується, йо-бо-йо. Уху!
Господи. Так швидко було, капець, я ж... як тут лід? Раз. Так от. Я не хотів такого. Да нет! Капец, ужас. Дед, да куда ты катаешься? Да, блин, а... Та я не знаю, це ужас якийсь. Де туди? Якийсь тупий, реально щось. Я не можу поняти. Да чо ти катишся? Сюда! Так... Ідеально просто. Господи, знову зі швидкістю світа. Ох, блін. Нічого собі. Я не знаю, як тут. Ох, блін. Да блін. Зараз він... Да ні, не туди! Ну, получилось в мене, і ура! 37, боже, хвилат! Господи, я даже не знаю, як тут треба. Сиди. Да, рівновага тут не така от і сильна. Господи. Знаєте, що я хочу повторити, як з другої сторони просто робимо ось так от. Так не працює. Це... Так, ой, блін. Знову доплювався. Да ні, да чо ти катишся? Нету. Блін, ну, з коштом рівнів становиться все складніше. Да блін, ну це... Як я даже домалювати ось таку от вершовину? Як тут лінію? Да ні, не туди. Да не... Да чо ти катишся? Да блін, да йо-моё, я не вспів. Чо за тоненька лінія такий вирішив, щоб я скачив? В який? Ні! Да блін, ну... Там ще було зовсім чуть-чуть, якби я не проскочив, ужас, реально. Нарешті. 39 хвилин. Там ще залишилось ще скільки знімати? 20 хвилин. 21 хвилина. Ні. Стакана, ти прикалуєшся. Як я це должен зробити? Да нет, нет. Я не таке, я вообще не таке хотів. Вообще таке вообще не хотів. О, сюда.
Да найс просто. Вот 40 хвилин, не знаю. Я не знаю, це ужас реально. Ні, да, це ж прям довге відео у нас. І що, це як можу сказати, я не знаю, як це буде по українську приключення. Так, вилізаю оцю. Так, треба ж як сильдещу прям камінюку. Давай-ка. Да чо? Да як так-то? Давай, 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 давай. Єей! Нет, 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 не закривайся. Найс. Найс. Буква F даже перевернулася. Так, буква I зараз. Тут подивимося на просто. Раз, два. Все! Дуже просто! Господи, я навіть не знаю, як це можна прокоментувати. Як тут можна от зробити так, щоб не перевернулося аж перед... Пєц. Перевертайся. Да чо ти не, от, не катишся? Що я творю, реально, це ужас. А! Капец. Що я творю, просто ужас. Йо-моё. І от... Не знаю, як вам можна прокоментувати. Господи. Яке дуже це, кстати, не пройтись. Це ужас. Я хочу врятувати цю ужасну штучку, якщо ж прям там знаходиться. Так, блін, тяжка, треба ж його якось перевернути. Ну чого ти не катишся? О-о-о-о, стійте, стійте, стійте! Да стійте, говорю! Нєт, да не тут! Так, кстати, я побив дуже рекордовий. Господі! Як так-то? Да катись ти! Ти от чого ти не катишся вправо? Я ж... Да катись вліво! Я говорю, катись вправо! Це не, от... Нєт! Да нєт! Нєт! Да нєт! Господи, я кашель просто йде на переворот. Блін, знаєте, що я краще покучу, це ж дуже якийсь лучше. 84-й рівень ми пройшли! Господи, у-ху-ху! 84, давайте просто попустимо, йдемо до 85-му. Поїхали. Штовхай мого ігрока. Ну. 85 рівнів за 44 хвилини. Це просто бум. Бум просто. Капець. Ви хочете сказати, що тут ще навіть ніколи не закінчується просто такі от форми, що мені ж треба аж діставати? Да господі, це ж неможливо. Як я дуже цього достигнути? Пропускаю, це якось неможливо, я не знаю, що це 87-й, давай-ка. Кактусик якийсь. Так. Давай, да чет. Ну, да, уф.
Да чё? Сейчас я рублюсь так вот. Да. Я дохочу хитрая. Це ужас просто. Да чё ты не проскакуешь? Я стоп... Я не понимаю, це ужас. 88-й. Золоті форми я не люблю таке. Да ні, я не хочу, щоб вони застрівались. Ні, із цих форм я не можу вибратися. Хоча ні. Знаєте що? Я мене є варіантик. Це ж прям, як можна сказати, американські гірки. Просто бомба. Я не знаю, як ви можете прокоментувати, бо це просто ужас якийсь. Ні, застряг, ти ж, господи, йо-моё. Ні, не так. От так от. 2, 3 гірка, 4 гірка. Ні, я 4 гірку робив. Капець, навіть не пролізав. Да ні. Раз гірка, 2 гірка. 3 гірка, 4 гірка. Маленький точку робимо, щоб він все робить бідному, ну, самому повільному стані відтвихався. Я от не понімаю, 46 хвилин це, я взагалі цікаво, чи за годину ми можемо досягнути аж 100-го рівня. Мені кажуть, що так. А якщо просто? Без поняття не знаю. Ах, там... Я пропускаю, реально, це ж неможливо, 90-й рівень, 91-й. Це ізі просто, дуже легко. Да йо-моё! Це виходить так. Стоп, я тут зупиняюся хочу. А, ну тут саме зупинився. Як тут? Не провалюйся! Та як ти не провалюєш? Чого він провалюється? Да. Як тут тепер ухопити оцю штучку? Даже без поняття не знаю. Знаєте, я придумав. Ось так от. Тоді він то так от прихає і от на кнопочку нажимається. Дуже маленький, я не знаю, це просто капець. 48. Да. 91 рівень. Я ж вже пропускаю, реально. Я не понімаю, це ужас. Так. Хоча б закінчився от тільки от складні моментики. Раз. Пістівається. Ми прийшли, реально. 48 хвилин, це вже, якби, ми, можу сказати, достигли нового рекорда. Достигли нового рекорда. Ой, там іще 12 хвилин треба. Це ужас. Я можу так подивитися. Ні, він должен ті от губи замінити. Це, але ті якось не працює. 49 хвилин, йо-моё! Господи! Я такого не хотів. Не прихай! Чо? Так, скільки в мене ще працює? 81. Тобто, зробимо так, щоб... Ага, вот. Ключевую хотя бы чуть-чуть. Яркість. Так. Ого, пропеллер. Не знаю, це якийсь пропеллер. Ідеально було б вийти сюди. Вот, давайте. Ще 50. Ще чуть-чуть буде 50 хвилин, я не знаю. Йо-моё, як тут вообще проходить? Це просто ужас.
Да, 50 хвилин уже сряду є. Що тут витвориться, я даже без поняття не знаю. 50... Фу, слюди буде... Ой, як там соплі потекли, блін. Ой-ой-ой. Фух, да, я спотів, реально, 50 хвилин, реально, ужас. Що? Що? Ти прикалуєшся? Да як я должен пройти ще останні рівні? Ужас, мені пора, їх треба перепроходити. Зпоняття, ну давайте просто подивимося в інтернеті, просто відключу, потім зупинюсь і все продовжимо. Хоча ні, йо-моє, в мене ж нема інтернету, йо. Пригай ось так от, тепер точки. Дивіться, так от роблю. Пригай. Да йо-моє, я ж взагалі-то ідеальну штучку зробив. Так. Нєт. Я трачу просто чернила, реально. Блін, навіщо я це зробив? Ужас. Так, тоді в мене запитання, як тут треба от проходити. Ой, блін. Да. Це 2 хвилини. Ідеально, просто ідеально. Да не стукай ти! Ну да, от піск... Блін, там вже ж... Я понімаю, там вже реклама ж... Де, ти просто почекай. Я без поняття даже не знаю. Я без поняття даже не знаю, як тут походиться. Це ж вообще неможливо. Ми скільки вже снімаємо? Там ще залишилось 7 хвилин знімати. Коротше, це ужас, реально. Де, ти просто чекаємо, поки от X не дійдеться. Блін, із-за цієї реклами ми тратимо час. Ти не розумієте? Час. Ми тратимо із-за цієї реклами час. Я не знаю, блін. Так, коротше, як там? Ужас. Ой, господи. Зникло. Та капець просто. Йо-моё! Господи. Да блин, да... Поскочите. Там еще завершилось еще снимать пару хвилиночек. Вот без понятия, да имею, что тут треба робити. Давайте якийсь новый рівень, другий рівень. 86-й, мне кажется, что тут трошки полегче будет. Більше 54 хвилини, я в шоці ряду. Тут
дивіться, оп. Ю-бух! А, ні. Та як я досі це... Блін. Попитка номер два. І-бух! Капець. Я даже не без понятия не знаю, як тут... Блін, звук відключили. Це піч... Я так не робив. Давай! Ну, ще чуть-чуть! Да куди ти йдеш? Дивіться, я зараз ось так от роблю. І ось так от. Псять. Та вивіжте просто. 84-й. От без поняття, не ймі, як тут проходити. Я думаю, що все буде йти хорошо. Все я пройду. А тут оказується, що тут не легко. Так от. Я не понимаю, це ужас, реально. Раз, вот так вот. Да блин, да... я не знаю. Цей шарик мені бісить, реально. Я не... Декатисти, господи. Ай, бля. Давай, ну проскочись ти! Нєт! Дивіться, я от зараз ось зроблю. Йо-моё. Тепер оця от мені буде мішати. Та господи, да як так-то? Блін, вже відео буде підходити к кінцю. Я ще навіть при... О, нарешті, господі! Сюда. Коротше, я от... Так, тепер можна? Я не знаю, це просто уж. Я бабахну зараз просто. Все, мені каже, що цей рівень вже підходить до завершення, бо я не знаю, це ужас просто якийсь. Я взагалі не міг ще навіть відкрити 97-й рівень, це ужас. Так, що я хочу сказати сьогодні цій грі? Гра получилась, ну, відео получилося бомбічним, от по-перше. Яким відео було? Відео було бомбічним, довгим, на цілу годину, супер-супер-супер довгим. І п'ятий, я вам хочу предложити таке запитання. Якщо ви підписані на мій канал, ставте лайки та нажимайте на колокольчик, то я вам благодарю, що це просто бомба. Мені кажуть, що це буде саме довге відео на цьому моєму каналі. Нам ще залишилось буквально хвилину говорити. Це вже останній кінець буде. Ой. Ой, блін, фу, ту ти. Я не знаю, як вам можу сказати. Да, це кінець буде. Ой, там ще буквально... 20 секунд, ой, 40 секунд треба чекати. Оцінюють, якщо що, від 1 до 10, бо, ну, по дивністю просто, бо, ну, по такої длительністю такої великої, дуже великої ж прям. Ось. Ну що, на самому був я, мене звати Узлуб Андрій. Всім удачі. Всім пока.